Зменшення кількості інфікованих і збільшення тих, хто одужав від коронавірусу з початку травня, спостерігається на Кіровоградщині. За цей час COVID-19 діагностували в 11 жителів регіону, майже 70 осіб одужали. Нині в області на коронавірус хворіє понад 200 людей. Били, шантажували і погрожували заразити снідом і сухотами двох затриманих кропивницького СІЗО. Про знущання у Фейсбук повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. За словами потерпілих, катування почалися 27 квітня. Били та шантажували їх працівники СІЗО, а виконувач обов'язків начальника установи погрожував, що заразить снідом і туберкульозом, демонструючи при цьому шприц із білою рідиною. Затримані припускають, усе робилося з метою вимагання в них і в рідних грошей. Інформацію перевірили працівники прокуратури. У результаті за фактом перевищення службових повноважень працівниками слідчого ізолятора відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі. За даним фактом були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України, тобто перевищення влади або службових повноважень. На даний час розпочато досудове розслідування у цьому провадженні. Його здійснює слідчі територіальне відділення ДБР у місті Миколаєві, прокуратура Кіровоградської області здійснює процесуальне керівництво. Негода накрила вчора Кіровоградщину. На території області пройшов сильний дощ, а в Кропивницькому районі протягом півгодини падав град. Подекуди вибив городину та позбивав завязь із дерев і винограду. До подолання наслідків негоди кілька разів залучали рятувальників. Зокрема, тричі рятувальники розпилювали та прибирали аварійні дерева і гілки, що створювали перешкоди для нормальної життєдіяльності населення у Олександрівському, Голованівському та Знам'янському районах. Також рятувальники відкачували дощові води у місті Олександрія та у селищі міського типу Компаніївка. Крім того, бійці нашого гарнізону допомогли водіям двох легковиків подолати розмиті та підтоплені ділянки доріг у Кропивницькому та у місті Олександрії. Другу партію захисних костюмів, 700 комплектів, передали медикам Кіровоградщини територіальна організація «Європейська солідарність» від фонду Петра Порошенка. Комплекти отримали обласна лікарня, міські лікарні у Кропивницькому, Світловодську, Знам'янці, Олександрії, обласний госпіталь для ветеранів, районні лікарні у Малій Висці і Добровеличківці. У нас на сьогоднішній день в інфекційному відділенні знаходиться 11 чоловік, із них 7 осіб із пневмоніями. Один чоловік на COVID-19. Він поступив ще, по-моєму, 28 числа. Стан усіх хворих задовільний. Благодійна допомога нам також знадобиться для захисту медичних працівників. Костюми сертифіковані європейського стандарту із водонепроникного матеріалу, рукава на резинках, а шви проклеєні, щоб під тканину не потрапляли інфекції. Костюми лікарі мають змінювати як мінімум тричі на день. Допомагати потрібно пацієнтам, але саме головне, ну без обід, без образ. Головне в нашій роботі – це зберегти життя і здоров'я наших співробітників. Тому що якщо, не дай Бог, піде масове, так як в деяких областях, захворювання на коронавірус, на корону наших співробітників, це може вибити наш заклад з цього процесу. Європейська солідарність підтримує у цьому лікарів, тому ініціює позачергове засідання Верховної Ради. Під час нього депутати мають розглянути законопроект про страхування медиків. Дуже багато інфекційних захворювань, які виникають у медичних працівників під час їхніх професійної роботи. Тому ми вважаємо, що це дуже необхідно. Всі країни світу страхують своїх медичних працівників. Тому це гарантія держави, і я вважаю, що це необхідно. Усього, аби убезпечити лікарів від зараження інфекцією, від фонду Петра Порошенко «Європейська солідарність» передала лікарям країни 130 тисяч захисних костюмів. Сподіваюся, що урядом України буде зроблено все можливе для того, щоб виробництво таких захисних костюмів було і тут, в Україні, щоб можна було з одного боку і забезпечити роботою українців, а з іншого боку мати можливість достатнього захисту для медичних працівників, оскільки медичні працівники потребують і захисту у вигляді захисних костюмів, і потребують захисту у вигляді соціальної реальної підтримки, заробітні плати, доплати.
за роботу в таких умовах. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Заражені бореліозом кліщі небезпечні для людей фахівці нині виявляють у різних населених пунктах Кіровоградщини. В обласному центрі таких уже знайшли у двох мікрорайонах – на Озерній Балці і так званому Новомиколаївському пляжі. Вони вилазять на самі кончики травки, виставляють передні лапки, у них особливі чутливі органи на передніх лапках, вони чувствують тепло і тактильна чутливість у них, якщо пробігає мишка, кошечка, собачка, прошел человек, они готовы прыгнуть. У нас есть контрольные точки, на которые мы выходим весной и осенью, и наблюдаем за численностью их, и лабораторія определяє зараженості, процент зараженості кліщів бореліями. У разі укусу інфікованим кліщем людина може занедужити на хворобу Лайма. Минулоріч таких випадків у регіоні зафіксували 76. Порівняно з позаторічними даними, цифра не змінилася. Якщо кліщ перебував на тілі людини до одної доби, то інфікування, зараження лайм-бореліозом буде мінімальне. Але якщо кліщ, інфікований кліщ перебував на тілі людини до 3 діб, тоді ризик зараження наближається до 100%. В організмі виявляються такі симптоми. Спочатку це буде припухлість, болісність у місці укусу, потім почервоніння у виді такого п'ятна. Але якщо людина не звертається до лікаря і займається самолікуванням, тоді процес в організмі розвивається, уражаються кістки, м'язи уражаються, нервова система, кровоносна система уражається і навіть може привести до інвалідності. Грошей на завершення будівництва водогону в Долинській облдержадміністрація дасть у 10 разів менше від потреби. Замість запланованих 11,7 мільйона гривень на 2020 об'єкт профінансують всього на 1,2 мільйона гривень. Цьогоріч водогін планувалося здати в експлуатацію і таким чином забезпечити жителів міста повноцінним водопостачанням. Об'єкт готовий на 70%. Нині долинчанам постачає воду Криворізький гірничо-збагачувальний комбінат із Карачунівського водосховища за 60 кілометрів від міста. Однак підприємство має хронічні борги за спожиту електроенергію, відтак періодично світло відключають і на водогоні. Мер Долинської вже звернулася з листом до Міністерства розвитку громад і територій, аби там посприяли перегляду рішення облдержадміністрації. Незрозумілим є рішення обласної комісії щодо такого зменшення фінансування об'єкту, який повинен бути в цьому році завершеним. І я сподіваюся, що голова обласної державної адміністрації, Міністерство розвитку громад і територій стануть на бік завершення цього важливого об'єкта для Долинської і для Кіровоградської області взагалі. Сонячну електростанцію на більше як 7 гектарах побудували у Новомиргороді. Її потужність – 4,7 мегаватта. Раніше частину земельної ділянки займало несанкціоноване сміттєзвалище. На електростанції працюватимуть 10 людей, і щороку підприємство поповнюватиме бюджет міста на 300 тисяч гривень за рахунок орендної плати. До кінця року заплановано ще збільшити кількість робочих місць до 15. Також в минулому році підприємство нам допомогло згідно соціальної угоди, ми підписали між підприємством, міською радою 250 тисяч гривень спонсорських коштів, на які ми облаштовували пішохідні зони і тротуари. Зараз ми працюємо з цим підприємством, займаємося пошуком земельної ділянки. Попередньо ми вже там знайшли земельну ділянку для того, щоб побудувати в місті ще одну подібну електростанцію. Врятованих 5 кажанів цьогоріч уже випустила в природу кропивницька зоозахисниця Ксенія Ліснічук. Рококрилих жінка рятує кілька років поспіль. Разом із чоловіком і дітьми Ксенія вигодовує тварин, поки ті не наберуться сил. Приносять кажанів її містяни, які знаходять їх у безпорадному стані в холодну пору року. Торік у природу родина Ліснічуків випустила більше 10 кажанів. На так звані проводи зійшлося чимало охочих, однак цьогоріч через карантин все відбулося у сімейному колі. Виходила Ксенія одну руду вечірницю і 4 нетопирів середземноморських.
За даними синоптиків, у четвер, 7 травня, переважатиме погода з мінливою хмарністю. Очікуються невеликі короткочасні дощі. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 12 до 17 градусів із позначкою плюс, вночі від 4 до 9 градусів тепла. По місту в день очікуйте від 14 до 16 градусів вище нуля, вночі температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.